У військово-морській базі «Південь» відбулася зустріч грецької делегації на чолі з директором департаменту А Генерального штабу військово-морських сил Грецької республіки комодором Георгіосом Флоросом з представниками командування військово-морських сил на чолі з начальником штабу, першим заступником командувача ВМС Збройних сил України віце-адміралом Андрієм Тарасовим. Говорили про розвиток співробітництва у Середземноморському регіоні, визначаючи пріоритетні напрямки двостороннього військового співробітництва. Я дуже вдячний, що представники військово-морських сил Греції вони нам надали виключну і досить відверту інформацію необхідну. І ми обговорили питання спільної роботи, співпраці. Ми відчуваємо їх дуже серйозну підтримку діям нашого флоту, і вони нам запропонували десь досить таких цікавих пропозицій щодо забезпечення і покращення нашої підготовки. Аналогічні переговори раніше були проведені із військово-морськими силами інших країн НАТО. Мета зустрічі – не лише обмін досвідом, а й налагодження співпраці та формування стратегії регіональної безпеки. Військово-морські сили Грецької республіки мають великий досвід дій на морі, контроль за акваторією, висвітлення обстановки. Греція побудувала свій флот і зараз утримує досить високому ступені готовності, і не зважаючи на певні труднощі і обмеження ресурсу відповідно. Тобто ми бачимо успішність виконання того завдання, яке стояло під Генеральним штабом військово-морських сил Греції. Тому це дуже позитивний досвід, який треба нам впроваджувати в імплементацію стратегії військово-морських сил. В рамках заходу була обговорена можливість візиту наших навчальних катерів до Грецької республіки, співробітництво між вищими військовими навчальними закладами, участь кораблів та представників наших країн у двосторонніх та багатонаціональних навчаннях.